На комунальне підприємство «Міськсвітло» прийшли молоді спеціалісти. Лише за останні декілька місяців працевлаштувалося 3 фахівця. Ян Болгар, ще навчаючись у Прилуцькому технічному фаховому коледжі, працевлаштувався за спеціальністю. 3 місяці він електромонтер комунального підприємства «Міськсвітло». Сьогодні Ян разом зі своєю бригадою працює над відновленням вуличного освітлення у Заудаївському мікрорайоні. Юнак говорить, на зміну однієї світлоточки потрібно від 5 до 10 хвилин. Піднімаєшся на вишки до стовба, міняєш лампочку, спочатку дивишся, де що соєдині, смотри, який фонар, все залежить від фонаря. Якщо такий, як СІП, то залазиш, відкриваєш кришку, замінюєш лампочку, дивишся, робить, не робить. Якщо робить, їдеш далі. Ну, якщо з усім, з вишкою, то ну, десь... Це як з запасом, так 5 хвилин. А якщо щось таке вже із старинного, то там можна і півчаса мучитися. В середньому бригада електромонтерів за робочу зміну може замінити 40 світлоточок. Складність процесу залежить від технічного стану ліхтаря. Ян разом із колегами працює по вулиці Пирогівській. Говорить, рівень складності заміни лампочки на цій ділянці мінімальний. Коли оце отакі фонарі, як оцей, то з ними легко. А якщо то старинного образця, з ними важче. Вони дуже в них контакти засоряються, іноді обриваються провода. З ними багато мороки, треба трудитися. У Заудаївському мікрорайоні вже відновили освітлення на 18 вулицях та провулках. Роботи планують завершити до кінця тижня. Нагадаємо, що раніше заміна ламп вуличного освітлення проходили у мікрорайонах Рокитне, М'ятнодослідний та Центральний. А на запитання, який найкращий результат роботи електромонтера, відповідає сьогоднішній герой сюжету Ян Болгар. По всьому місту є світло.